На окупованих територіях водіїв примушують міняти українські номери на бляхи самопроголошених ЛДНР, на яких три букви, три цифри, а також російський триколор. За відмову перереєструвати машину – штраф до 5000 гривень. У Донецьку зміна номерів має закінчитися влітку, а в Луганську ця процедура тільки почалася. Місцеві водії, які виїздять з окупованих територій, чіпляють на свої автівки українські номери, а по Донецьку або Луганську їздять із сепаратистськими.